вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія». Сьогодні гості студії – це Петро Панянчук, поет, краєзнавець, публіцист, і Олександр Малицький, заступник голови Миколаївської організації «Народний рух України». Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Панове, ми з вами зустрілися напередодні річниці нападу Німеччини на Україну. І сьогодні, якщо ми вже обрали таку тему, давайте поговоримо, як Україна жила в роки окупації, як сталося, що ми так от ці роки провели. І, власне, участь українців у перемозі, власне, перемозі, тому що сьогодні наші сусіди багато говорять про те, що впоралась би і без України. Але ж, на мою думку, це неможливо. То, пан Олександр, мабуть... Вашого дозволу я напишу. Значить, ви дуже правильно сказали, що нападу на Україну. Взагалі-то це була проти СССР напад. Але дійсно потерпілою знову виявилася Україна. Як у 39-му році війна, то почалася не в 41-му році, а в 39-му. Як в 39-му році радянські війська прокотилися по Польщі і по Україні, і скільки тисяч сімей українців було репресовано, виселено і так далі, коли німці вже прийшли на Україну, побачили в катівнях НКВД, скільки там було трупів і таке інше. Вдруге, коли Гітлер уже напав на СССР, знову прокотили через Україну, і знову там тисячі загиблих. І втретє, коли вже ослабла Німеччина, а озброєний союзниками Радянський Союз переламав хід війни на Східному фронті, і знову пішло це через Україну. Єдине, що вони говорять про те, що все-таки почалася війна у 39-му році, і українці гинули на польській кампанії, потім гинули на фінській кампанії, причому один до десяти буквально, і так далі. І що вже на кінець 41-го року тільки 3% українців в Збройних силах Росії залишилися в живих, тобто скільки їх загинуло. І те, що ви говорите, що Путін сказав, що виграли би без України і без усіх інших, у 43-му році 80% радянської армії складали українці. Без кого він думав би виграти? Я передам слово Петру Мироновичу, у нього є більше, він потомственний військовий. Да. У мене є роздуми про вітчизняну. Я, так як я трошки пишу, то я віршами вам і розкажу про неї. Ви знаєте, були такі пісні по воєнному времені. «Поєт мені в землянки гармонь про улыбку твою і глаза». Це співали одні, а другі співали «Я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик». Через то я роздуми про вітчизняну в лапках написав так. Хтось спів в землянки, а хтось гнив в окопах. Хтось йшов у бій, а хтось їх посилав. Щоб лиш з цеглиною хтось йшов на дота, а хтось, щоб йшли, у спину їм стріляв. Бо хтось складав десь мілітарні плани, і пакти вдвох злочинні хтось вчиняв. І кожен з них за спиною кайдани таємні теж для іншого тримав. І кожен з них своїх людей підлеглих цькував, як міг, на цілий білий світ. Тож врешті й люд, як мав уже полеглих, у бійні тій від лютості мов осліп. Оскаженів, палив усе довкола, горлянки рвав, все кров'ю заливав, сміялась десь вся сатанинська школа. Плутон вже і в пекло вбитих не приймав. Тож хто де впав, то там його й зарили, і втрат людських ніхто вже не лічив. Хтось спів в землянки, а хтось без могили в окопі десь одурений зогнив. А похоронки йшли, житейську рвали дратву, стогнали вдови, лошадь я і бик. А хтось сьопів криваву слави в жатву, лиш матір Божа плакала навзрид, лиш матір Божа, та її не чули. І хтось перемоги застив під лісту, і хтось знов так скрутив нам те минуле, щоб ми про під лісту навік забули і бійню ту сприйняли як святу. Так я бачу цю вітчизняну.
Тепер, хто послав на цю вітчизняну? Знаєте, теж була така пісня, як много тих людей хороших лежать осталось в темноте у незнакомого поселка на безім'яній висоті. Всі пам'ятають цю пісню. А хто ж послав парней хороших на ту війну, на смертний бій? Хто їм мізки пудрив порошив, щоб звести їх у бійні тій? Хто їм стріляв, щоб йшли у спину, наставивши позаду смерч? Хто їм брехав тут без упину, за праве діло ти йдеш? Хто підгодовував фашистів та слав їм нафту і руду? І хто підписував нечисті з Адольфом пакти на біду? Хто готував ту люту бійню, без огляду на много втрат? І хто кидав у бій постійно ще не обстріляних реб'ят? Хто вивів їх усіх свідомо на ту воєнну стезю, а потім позагиблих вдома лив крокодилячу сльозу? Та знов брехав, мізки порошив, співати змусив лиш про них, забитих там парней хороших, щоб ми забули про плохих. А хто ж ці були плохі хлопці? Хто був на троні у нас? На Ялтинській конференції, як пригадував Громико, такий був у нас міністр закордонних справ. Рузвельт запитав у Сталіна, хто такий Берія? На що Сталін, не задумуючись, відповів, це наш Гімлер. Рузвельт був дуже шокований, а дарма. Гітлери, Гімлери, Геббельси, Кохи були в Берліні і були в Кремлі. Бо тоді звідки б у нас сандормохи, сітка гулагів на нашій землі? Бо тоді звідки б ті братські могили, як то у Вінниці, повні битком, де то людей так злочинно забили та ще й засипали в ямах вапном? Трійки розстрільні і голодомори створені штучно на хлібній землі. Хто ж то так вичистив в селах комори, чи не фашисти, що були в Кремлі? Чи це не їхнє ходило гестапо щупами довгими з двору у двір, щоб до зернини усе відібрати? То ще який нам потрібен був звір? Скільки змордовано так мільйонів? Точно сьогодні не знати ніяк. Чи ж то не Гітлер у нас був на троні? Якщо не він, то такий же маньяк. Петро Миронович, Гітлер своїх не знищував. Не рівняйте. Так, це як то кажеться. Ну і роздуми в чергову річницю перемоги. Пам'яті дядьків моїх окупних ветеранів, мальованого Миколи та Івана, які, дивлячись на ту війну, діаметрально протилежно... я не цю хотів. Ту, подождіть. Не ювілейний сонет, да. Пам'яті моїх дядьків мальованих, да-да-да. Загинув один в 41-му році. Взятий на скачки був у травні того ж року. І один молодий хлопець, десь ще 17 років не було, його взяли пізніше на той фронт. І десь через місяць вже прийшла похоронка бабі Катерині, матері його, яка була абсолютно сліпа. Абсолютно сліпа. Не дивлячись, що це вона була сліпа, його все одно забрали і прийшла та похоронка. Я написав, де їх не ювілейний сонет такий. Написаний він під враженням заставки на екрані у Т1 до світлого дня перемоги стільки-то днів там було. Пам'ятаєте, було таке, на екрані писали до дня перемоги залишилося стільки-то днів, так ми чекали тут день перемоги. А значить і до параду перемоги, який цих моїх дядьків і не стосується, бо мої дядьки усе ще на війні. Без нагород. Вони не ветерани. Їх не тривожать застарілі рани, ні гром побід, ні спогади сумні. Вони дедина підлій цій війні. Про підлі же мовчали щось екрани. Вона ж не стане лиш медалі й шрами, а й злочин втрат. Вони там не малі. Тож хай пробачать ще живі мені, яким побіда замутила очі. Досить себе й дітей своїх морочить. Не гімн співати треба тій війні, не рахувати до неї світлі дні, а рахувати жахливі темні ночі. Я так вважаю. Такий в мене погляд на ту війну.
Ви слушно сказали, що війна не закінчилася. А війна не закінчилася. Другу світову війну Росія продовжує. І Корея, і В'єтнам, і Куба, і Ангола, і Нікарагуа, Афганістан, а ГДР у 53-му році, а Угорська республіка у 56-му році, а Чехословаччина у 68-му році, а Чечня, а Молдова, Придністров'я, а Грузія, а Україна, а Сирія і так далі. Росія без війни жити власне, не може. Це країна, яка весь час воює. Так. І пропаганда там... Вона живе грабунком. Колись я підрахував, ви знаєте, з часів Московщини, створення Московщини, по Радянський Союз, по кінчину Радянського Союзу, Росія, ну Російська імперія, там Московська імперія, воювали чи не через рік. Десь рік-півтора було перериву, так, якщо посчитати, порахувати усі роки. Віддихатися трошки. Так, да, то вона оце тільки десь через рік-півтора вже воювали. З кимось вони воювали. Як не з чужими, то зі своїми, з домашніми, як то. Вороги були, ви знаєте, внутрішні, як вони казали, і внешні. Як не з тими, то з тими вона воювала. Вона без цього не може. А чому не може? Ну чому так? Чому? Ну, ви знаєте, наче, це менталітет десь, видно десь такий. Десь ми схожі, так? Десь ми... Ні, ми не ні, схожі. Зовсім не схожі. Ми не схожі. Ви знаєте, ми не схожі. Це як не схожий у селі забіяка із якимось таким ну, нормальною людиною. Ну, я не кажу про нормальність. Я кажу, так, у нас там, є певна... А там, ви подивіться, там все так у них. І починаючи схожі, від Путіна, Жириновського, які там ще, нагадаю, їх ціла куча там ну, таких. І Дугін, і... А вони ж, ви розумієте, це ж все йде на, через, через засоби масової інформації. О, все пропаганда. Це йде на людей. Пропаганда. Пропаганда. Власне, так, ну, не дарма Берію назвав. Так. Так. Так, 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 так. Там страшенна пропаганда. Вона настільки там, що навіть вона сягає і нашої України. Ви подивіться, як у нас навіть південь наш, я вже не кажу за схід, за Донецьк, бо він показав себе, що там пропаганда зробила. Крим, Донецьк. Крим, Донецьк, що там зробила? Це через пропаганду там все це сталося. Вони туди залізли, їх там вітали навіть, розумієте? Через пропаганду. А як протистояти пропаганді? А що, знаєте, ну що, це має бути на рівні освіти, це має бути, ну я не знаю, що треба робити, щоб протистояти пропаганді? Пропаганді можна тільки своїм розумом. Але ж не, не забороною, а саме контрпропагандою, роз'ясненням, да, просвітою. І розумом своїм, треба розуміти, що це, як то говориться, що війна ні до чого не приводить хорошого ніколи, загарбання ніколи. Ви подивіться, що у Росії мало території. Чимало території у них. Ну, але ж їм замало. Але знаєте, я вам хочу сказати, дуже розумний Олександру Македонському, теж він великі походи зробив і багато землі загарбав. На могилі якась розумна людина написала, тут лежить людина, який було замало півсвіту, а вистачило цього клаптика землі. Yeah. Ви розумієте? Олександру Македонському написали, тут лежить людина, який було замало півсвіту, а вистачило цього клаптика землі. Так і Путіну теж. Йому замало півсвіту. Вони не можуть зробити у своїй державі, не можуть зробити, щоб нормально жили. Багата країна. Ви подивіться, наскільки багата країна ця Росія. Вони спочатку знищили свій народ, споїли, перетворили. Хто Росія була, ну, я знаю, до революції, це була одна із найпотужніших країн. Промислово і культурно теж. Інтелігенція російська, ну, була світилом. А, її воювали знищили. Вони завжди і тоді її теж такі воювали. Були. Воювали, і тим не менше, да. Тоді цар Микола II просто зрікся престолу та і все, хоч він міг і потопив. Вони, Олександр, вони один на іншого валять, що цар Микола кривавий був, Миколашка кривавий, так на його казали.
А його дружина і дочки з поля бою збирали поранених. І отаке вони весь час один другого як то бореться. Це просто люди якісь, ну, ненормальні. Тому що нормальні люди не можуть отак один на одного кидати багно. Тут іще одне. І не можуть отак лізти в чужу державу і наводити там десь порядки, в чужій державі. Чого, спрашується, коли в своїй державі нема порядку? Сказав Суворов, Росія, крім матрьошки і автомата Калашникова, нічого не... Там він не казав цього, бо що Калашникова не було тоді. Ні, Суворов, Віктор Суворов, цей розвідник. А, ну тоді інша справа. А справді Росія живе за рахунок сировини. А в Україні виробництво, а в Україні інтелект, а в Україні винахідники, а в Україні наука. Та плюс до цього Україна чорноземи. Україна. Ну, а взагалі-то їм навіть не це потрібно. Їм потрібно наші Южмаш, наші ракети, їм потрібні наші кораблі, їм потрібні наші танки і літаки, їм потрібний наш військово-промисловий комплекс, який був знищений. Але ж, ну скажіть, ну а що заважає співпрацювати? Так? Що заважає все це отримати мирним шляхом? Знаєте, але ж весь час Росія воює там. Це там. не від великого русу. Я вам скажу, що Росія більше мала б від України, якби вона вела себе таки по-братськи. Звичайно. Розумієте, по-братськи, по-справжньому, як брати, щоб жили. Вона більше мала від України. Ваш колега по Перу, отець Іван Лещик, написав: як любо б нам жилося вкупі, якими б дружними були, товкли б по волі воду в ступі, без чвар, без лайок і хули, раділи б дружньою сім'єю і Мінськ, і Київ, і Москва, якби з амбітністю своєю ніхто не пнувся до старшинства. А так не гнівайся, брате, це знає Євенкі Хант. Я нихти, окупант проклятий, як і для мене. Окупант. От і все, от вам і відповідь вся. І нікого Росія ніколи не визволяла. Вона тільки окуповувала. Чого ж тоді вона воювала? То можемо ми сказати, що Союз так само винний у розв'язанні Другої світової війни, як і Німеччина, так? Німеччина – це автомат був в руках Радянського Союзу. Це не то, що тут не можна сказати, а це таке воно так і було. Німеччину зробив Радянський Союз. Так і було. По-перше, німці, як вони після Першої світової війни їх... Добро на армію було мати. Да, не армії не було нічого. Да. Хто перший подав руку німцям? Тут танки допомоги, літаки, кораблі. В наших академіях вчили Давайте по черзі. У нас, ви подивіться, у нас хіміки у нас навчалися. Танкісти у нас навчалися. Німецькі. Так, да, німецькі, це я забув сказати. Літуни, пілоти. Теж навчалися в нас. Наші туди відправляли всяку сировину, особливо стратегічну. Гудеріани нас вчилися, і всякі їхні всі генерали. Да. Відправляли туди. У нас пішла війна, Брестська крепость вже там воювала, а через міст там Буг, річка Буг, і через міст ще йшли наші ешелони з пшеницею на ту сторону Германії. Ви розумієте? Він підгодував його, цього Гітлера підгодував, він його підштурмував, він його, як то говориться, даже надурив якимось чином. Хоча вони зійшлися характерами, знаєте, і той був, мав свої, це як, знаєте, як дві бандитські угрупування, як два бандитські угрупування. Так і є соціалісти. Розумієте? Одне з другим, одеський, допустимо, ну так, приблизно будемо казати, і ростовський, наприклад. І вони між собою воюють. Так вийшло і тут. Точно так. Тому що один режим, фашистський режим, тому що Троцький ще в якому році сказав, що з червоного більшовицького яйця вилупився звичайний фашизм. Ну, що тут додати? А він, Троцький, знав його з середини, бо він був одним із творців цього червоного яйця.
А ще, і тут нічого й не додаси. Ще пропаганда. У нас досі мусується те, що союзники не хотіли відкривати другий фронт і так далі. Та союзники другий фронт відкрили ще в 39-му році. Вони воювали проти Німеччини і в Південно-Східній Азії, і в Африці, і в Європі, і кругом. Ну, коли, да, ще Радянський Союз, там, да, коли ще Радянський Союз грабував на Фінляндію поїзд, на Польщу, і на Прибалтику, і таке інше. Ті якраз свою, та англійці от, на 30-40-го року знищили вже 1700 німецьких літаків. Знищили більше 700 субмарин. Це славився німецький флот субмарин підводними човнами. Англійці це вже зробили тоді, коли Радянський Союз ще воював, це ще захоплював, ще грабував. Ну, власне, традиційно, так, Росія приписує перемогу Другій світовій війні саме собі. Але ж, якщо ми вже говоримо про союзні війська, перемога не була б можлива без допомоги, так? Росія правильно говорить, вона єдина перемогла, вона єдина окупувала. Якщо ті Англія, якщо США звільнили країни від німців і пішли звідти, Росія ні звідки, вона досі окупувала цю Прусію, вона досі окупувала японські острови, вона досі частину Фінляндії, Норвезькі острови і так далі. Росія ніколи нікого не визволяла, вона тільки окуповувала. Вона дійсно перемогла, вона захопила мало не чверть Європи. Так воно. Для них це перемога, для нас це не перемога. Якщо для нас це перемога, що тоді ми святкуємо на День Незалежності? Ми від кого звільнилися? Коли ж нас, якщо то перемога, чого ми святкуємо День Незалежності? Перемога буде тоді, коли ми разом із молдаванами, коли ми разом із грузинами виженемо всю цю наволоч, тоді це буде наша спільна перемога. Тоді буде перемога. Поки що перемоги в нас нема. І святкувати день 9-го числа взагалі не зрозуміло, чого 9-го. І хто святкує? Ви подивіться, як у нас таси йдуть, які народилися у 50-х роках. Ну це просто це блюзнірство по відношенню до тих, які дійсно воювали. Ну так. Да. Вони забуті, покалічені. Ну, власне, тим не менш, сьогодні ми не можемо сказати, що повальна більшість українців підтримують такі от погляди, так? Пропаганда дійсно, вона робить свою справу. І ми знову повертаємось до того, як розповісти, як донести історичну правду, сприймалося це все так, важливо, як треба. Це дуже важливо, бо сьогодні українці ніяк не хочуть погодитися з тим, що за Україну воювала тільки українська повстанська армія. Всі інші просто були під невільно. Теж, можливо, неоднозначно. Можливо, дії повстанської армії теж сприймаються. Можливо, я так переб'ю вас. Нещодавно до Миколаєва приїжджав Вахтан Кіпіані, і саме ця тема порушувалась під час зустрічі. Він казав, що, власне, можемо погоджуватись з засобами, з методами, можемо не погоджуватись, але під час війни заради досягнення мети всі способи мають право на життя. А давайте інакше глянемо. От у нас їх ненавидять, коли у нас їх не було. УПА у нас не було. Їх тут ми боїмося, зненавидимо і так далі. А там, де вони нібито творили злочини і в Західній Україні, а їх люблять. Ну це не здається вам дивним. Там, де вони нібито там знущалися власне, людей. Власне, Вахтан говорив про те, що так, і тут були представники багато людей. У нас оунівське підпілля, у нас більше тисячі прізвищ, але знову ж таки, у нас на кургані слави є партизани радянські і так далі. А те, що Лягін, його пам'ятник стоїть, аж те, що він видав наших оунівців, наших патріотів, видав НКВД, їх знищили. І сьогодні стоїть йому пам'ятник, а не нашим підпільникам. Те, що Защук Андреїв, у якого вулиця є, він здав Шуру Кобера і Вітю Хоменка німцям. І його вулиця є. І так далі. Тобто нас тут ще чистить і чистить. А те, що НКВДшники стоять на вулиці Садовій, замахнулися мечем на храм і на Європейську площу. Скільки можна таке, на таку наругу терпіти? А те, що коло кінотеатра там юність, ці стоять комсомольці. У нас дуже чистить і чистить треба свідомість. Але ми очистимо її, коли... У мене родичі з Донбасу. Донбас колись дав Донцова, Бориса Грінченка, цих таких патріотів,
того ж луганського козака, словник, далі там, і так далі. А сьогодні подивіться, що таке Донбас. Чого? Бо там вичистили, всі вулиці перейменовували, пам'ятники зробили чужі і так далі. Люди забули, хто вони є. Історію забули. Коріння, да, втратили. Що ж, я перепрошую, але наш час вже вичерпано. Ми тільки так розмова пішла, але ми вимушені прощатися. Я сподіваюся, ми ще зустрінемось у студії і зможемо ще поговорити. Якщо на можна, тему. Тільки... Коротенько. Я перепрошую, це забагато. Ми не можемо перебирати наш хронометраж. Я пропоную вам ще раз зустрітися в цій студії. Добре. І тоді та ми я хотів, поговоримо. Що у нас навіть ті, хто були на війні, не одинаково її оцінювали. Ну, це вже буде навіть тема... Навіть льотчики і піхотинці. Це вже буде тема для наступної зустрічі. Я дякую вам. Я запрошую вас завтра і всіх запрошую завтра о 18-й годині від магазина «Сотка» по Соборній. Пройде бійці, нинішні ветерани АТО, пройдуть миколаївці з портретами, вірніше, не з портретами, а з прапорами країн, учасниць Другої світової війни з цифрами втрат. До вічного вогню на Соборній, там відбудеться міжцерковна молитва за полеглих і молитва за мир в Україні і в світі. Що ж, ми запрошуємо вас приєднатися, шановні миколаївці, вам дякую за те, що завітали до студії, дякую за розмови і на все добре.